Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую трикімнатну квартиру, місто Ужгород, вулиця Чорновола, 9. П'ятий поверх з 9. Панельний будинок, але зроблено якісний гарний ремонт. Розпочнемо з вами з кухні-студії. З тих місць, де були перепланування і дещо зміни від стандартного планування. В даній квартирі два балкони. Можна сказати, дві кімнати, бо була трикімнатна, стала двокімнатна і велика кухня-студія. Почнемо з кухні-студії. Як ви бачите, окремо кухонна зона. Ось розміщується повністю закритий цикл від холодильника. Далі йде мийка, далі газова плита, піч, мед. Хто хоче мед, будь ласка, продається мед, все як треба. І, звісно ж, мікрохвильовка. Ось така кухня. Зараз покажу вам інший ракурс. Ось. Також є барсійка присутня. Одразу покажу вид з вікна. Вид з вікна в двір, на дорогу. Дуже добре. Так. Тут уже зона вітальні. І ТВ-зона. Також присутній балкон. Їх є два тут. Це перший. Покажу перший балкон. Стіни, до речі, утеплено з внутрішньої частини. Ось такий цікавий балкон. Не дивлячись на те, що поруч такі радянські будинки, ось цей жовтий будинок трохи так розбавляє колорит. Досить добре. Значить, по підлозі. Тут плитка, тут паркет. Йдемо далі. Ламінат в коридорі. Коврики і тому подібне. Покажу, як оздоблено стіни. Ось. Тут у нас такі ніші виконано. Це зроблено з гіпсокартону. А ні, з газоблока, мабуть, скоріш за все. Газоблок з гіпсокартоном скомбіновано. Я так думаю. Далі. Вхідна зона. Ось, будь ласка. Тобто, вхідні двері, ліворуч відразу кухня-студія. Ось, прямо по курсу у нас іде прихожа. В прихожій відкрита зона для взуття. Ось закрита зона для взуття і шафа-купе. Йдемо далі. Прямо по курсу санвузол. Праворуч перша кімната, ліворуч друга кімната. Починаємо з лівої кімнати. Ну, продовжуємо, як то кажуть, з лівої кімнати. І так, в даній кімнаті також на підлозі паркет. Стіни покажу вам, щоб було більш-менш зрозуміло і видно. Ось. Тут такі полиці прихованого монтажу, тобто вони до підлоги не торкаються. Далі, шафа-купе і диван. Ось диван. Ну і звісно ж балкон. На балконі є трохи речей, але я вам відчиню його, щоб ви бачили все в цій квартирі. Ось такий балкон. На балконі покладено плитку. Стоїть шафа і стелажі. Ось вид з вікна в двір. Йдемо далі. Покажу зараз ще третю кімнату. Ой, другу кімнату, яка колись була третьою, да? Тобто, по факту, якщо так рахувати, житлових дві кімнати. Санвузол, два балкони і простора кухня-студія. Ось, будь ласка, ще. Одна кімната – це дитяча, то була батьківська – це дитяча кімната. Тут меблі помаранчевого кольору. Ось. От. Присів на диванчик, покажу вам, як виглядає ця кімната. Ця кімната стандартного планування, в розмірі і стандартний. Ось. Показую, що у нас вид з вікна який. Ось такий вид з вікна. Нагадаю, це місто Ужгород, вулиця Чорновола, 9. Ось. Квартира на п'ятому поверсі, 65 квадратів. Санузол, ванна кутова, умивальник, дзеркало, пралка, унітаз. Тут такі полички зроблені в вент-каналі. Ну і, звісно ж, сушка для рушників. Опалення тут індивідуальне. Зараз підемо, знайдемо котел.
Подивимося, де котел стоїть. Я думаю, скоріш за все, він має стояти тут. О, ось він стоїть, цей котел. Котел Беретта, італійський. Бачу, старенький, але Беретта зазвичай працює добре. Ось. Ну, з чого почали, тим і закінчимо. Кухня-студія тут, в принципі, зроблена гарно, на новий лад. Щоб себе комфортно почувати в радянському будинку, треба щось змінити в ньому. Тому що з такими маленькими кухнями жити нереально. Ось, тому бажаю всім гарного дня, Божого благословення. Кого зацікавила дана квартира, пишіть, дзвоніть. Квартира з двома балконами, 5 з 9 поверхів, старий фонд, панелька, але з ремонтом. Утеплено стіни, все як має бути. На все добре, кому цікаво, телефон в описі.